На Закарпатті терміново потрібна кров для поранених військових та цивільних. Дуже терміново. Потрібно по 30 донорів кожної групи протягом 20-21 лютого, йдеться в повідомленні. Донором може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від 18 років, який пройшов відповідне медичне обстеження і в якого немає протипоказань, визначених МОЗ України. Нам треба відправляти цю кров для поранених наших бійців і цивільного населення. І нам треба за ці два дні зібрати дуже велику кількість крові. У нас зараз є потреба у резус-мінусній, дуже нагальна потреба. Сьогодні-завтра нам треба оце зробити. Усі групи, я ж кажу, усі групи резус-мінусну. Кров першу, другу, третю, четверту групу, резус-мінус. Ми звертаємося до всіх краян. Не ігноруйте це повідомлення. Наші захисники потребують нашої допомоги, як ніколи. Вони боронили нас на фронті, а ми мусимо допомогти їм тут.